Доброго дня! Моє ім'я Наталя Федущак, і я є директорка з комунікації канадської недержавної організації «Українська єврейська зустріч» або «Ukrainian Jewish Encounter» UJE англійською мовою. Я рада, що сьогодні ми матимемо змогу познайомитися з п'ятьма авторами, чиї твори потрапили до короткого списку першого року книжкового призу «Зустріч» Українська єврейська літературна премія, а також послухати роздуму з членами журі Андреєм Курковим, Ханою Олюрію, Мирославом Шкандарієм, які доклали чимало зусиль, щоб незалежно і всебічно оцінити книжки, подані в першому сезоні премії «Зустріч». Цю нагороду спонсорує наша організація за підтримки Bookform. Я вдячна організаціям цього книжкового свята, що попри виклики пандемії ми мали змогу зустрітися в режимі онлайн та почути міркування кожного з авторів, які потрапили до короткого списку. Інтерв'ю з фіналістами Катериною Бабкіною, Іриною Власенко, Максимом Депешко, Мар'яною Кіяновською і Василем Махном були проведені до оголошення переможця на відкритті 27-го Львівського міжнародного букформу. Кожен із твір, який тут обговорюється, є важливим і вагомо сприяє глибшому розумінню українсько-єврейських стосунків і доповнює українську літературну спадщину. Інтерв'ю проводили Андрій Павлишин, який вже багато років є куратором програми UJE на Bookform, та я. Після інтерв'ю з авторами ми матимемо змогу почути думки членів журі, яке визначило короткий список та переможця, їхні міркування щодо книг, поданих на приз цього року. Ми дуже їм вдячні за їхню роботу. Доброго дня, шановні телеглядачі і телеглядачки. Сьогоднішня наша програма буде синтетичною. Спершу буде частина, яка йтиме в запису. Ми підготували 10-хвилинні самопрезентації п'яти фіналістів нагороди «Зустріч» українсько-єврейська літературна премія. Ця премія вперше присуджується на цьому букфорумі. Лауреати були проголошені вчора, а сьогодні ви побачите п'ятірку фіналістів і почуєте розмову членів журі. Ну, а починаємо ми по алфавіту, як і належиться для цілковитої справедливості, від Катерини Бабкіної, чудової української поетки, яка тим разом представила пригарну книжку прози, збірку оповідань «Мій дід танцював краще за всіх». Отож, пані Катерино, яку мету ставили перед собою, беручись за написання цієї книжки? Чи одразу ж вона сформувалася у вашій голові з україно-єврейською компонентою? Чи це виникло в процесі роботи, як іноді буває в літераторів, котрі йдуть за логікою підсвідомості і за багатьма іншими несподіваними і непередбачуваними чинниками? Здравствуйте! В першу чергу я дуже втішена бути серед фіналістів. Такої вперше запровадженої, але вже для мене, зокрема, дуже авторитетної і шанованої нагороди. В першу чергу через те, які книжки змагаються там за приз. Я дуже вдячна вам за таке визнання моєї праці. І щодо книжки «Мій дід танцював краще за всіх». Так, україно-єврейська компонента була там задумана від початку. Як і сама книжка продовжує таку традицію прози, побудовані на життєвих історіях попередньої моєї збірки оповідань «Щасливі голі люди», і там також є ця компонента. І в цій книжці мені хотілося представити сучасних українців і те, з чого вони виросли, звідки вони взялися, і з ними. І так само, як і серед мого оточення, серед оточення моїх друзів, серед оточення моїх батьків є євреї та єврейки. Так, вони є і в цій книжці, відповідно, вони є зі своїм минулим, зі своїм бекграундом, і цей бекграунд я представила, наскільки могла, сподіваюся, точно.
Чому ви обрали саме цю тему? Адже україно-єврейська проблематика в українській літературі, ну, досі, скажімо, відверто перебуває на маргінесі. І до неї не часто апелюють українські письменники. Чи це пов'язано з особистими вподобаннями, чи ви відчуваєте неповноту культурного простору, чи, може, ще якась причина спонукала вас до цього? Знаєте, якби ви зараз не вжили словосполучення «неповнота культурного простору», то я би, може, вам так не відповіла, але значна частина моїх друзів, близьких мені людей – це українці, котрі, наприклад, зараз живуть в Ізраїлі, або зробили репатріацію і потім повернулися, або молодь, яка залишилася в Україні, але репатріацію зробили їхні сім'ї. Тобто це люди все ще дуже сильно пов'язані зі своєю єврейською ідентичністю, це має суттєвий вплив на їхнє життя, відповідно на ціле наше середовище і на наше життя. І мені здається, що про них і для них в літературі сучасній українській не так багато. Я почала з цим, власне, стикатися, коли почала їздити до Ізраїлю, зокрема, завдяки українсько-єврейській зустрічі на книжковій ярмарці в Єрусалимі та Тель-Авіві, але і також в приватному порядку, відвідуючи своїх друзів, як письменників ізраїльських, уже там народжених і сформованих, і письменниць, так і просто моїх друзів з України, які переїхали туди, і там тимчасово працюють, або тепер уже назавжди проживають. І ми почали з ними обговорювати різні книги, і є багато сучасної американської, німецької, європейської, австрійської літератури, де, зокрема, висвітлення долі таких людей, такої молоді, але майже нічого не було про це українського. Тому мені йшлося про те, щоб і про цих людей, і для них щось написати, відобразити якось те, що є, те, що, ну, сталося так, що я знаю про них. Книжка надзвичайно цікава, багатогранна. Це в'язанка оповідань, які взаємно між собою перетинаються. Це завжди страшенно цікаво стежити, це такий, наче кубік Рубіка, який повертається різними гранями до вас. Ви, очевидно, писали її упродовж певного часу, але що послужило тригером? Чи була якась подія, яка спонукала вас за це взятися, чи просто саме так? Я вам розкажу, в цієї книжки є дуже конкретний старт. І це, зокрема, оповідання, одне з оповідань в книжці, яке є на єврейську тематику, це оповідання, яке називається «Рубін». Колись, кілька років тому, глянцеве українське видання замовило мені як письменниці в травневий номер оповідання. І попросили мене написати що-небудь по можливості без жесті, тому що вони читають мої книжки, і вони, в принципі, знають, чого від мене можна очікувати. Вони не ставили мені якихось рамок, але сказали, що якщо можна, то зовсім без жесті. Я, чесне слово, хотіла написати оповідання, яке базується на історії сімейної коштовності, яка у нас в сім'ї є, дійсно, правда. Цей перстень дешевий німецький з рубіном, він є у мене навіть, ну, не при собі зараз, але він є у нас вдома. І його там багато додуманого, доданого з інших історій, але це дійсно перстень, який належав колись сестрі моєї бабусі, яка його десь там взяла від якогось залицяльника, а далі вже фантазії і комбінація різних життєвих історій, і все було б нічого, журнал би отримав свою прикрасу, жіночий глянцевий журнал, отримав би своє оповідання про прикрасу, якби це не був травневий номер. А в травні весь світ святкує дні порозуміння і пам'яті, і співчуття, а ми святкуємо все ще тоді, наші широти святкували День перемоги. І це трошки оквард, і не вийшло мені обійти порозуміння і пам'ять в своєму оповіданні. І так жіночий журнал отримав те, що отримав. Вони були супер задоволені, надрукували це оповідання, хоча сказали, що як на їхню стилістику, там забагато мертвих людей. Але що вже було з цим робити? І поки я писала Рубіни, конструювала його, я зрозуміла, що я хотіла би написати такий більшенький Рубін про історії різних людей з різним бекграундом, про їхніх бабусь-дідів, друзів їхніх бабусь-дідів, з чого ці всі люди походять, звідки ці всі люди взялися і чому ми тепер такі, як ми є, що з собою принесло наше минуле, минуле наших предків, з чим вони нас виростили. Хочу нагадати тим, хто дивиться цю програму, що ми розмовляємо з поеткою і
прозаїком Катериною Бабкіною, авторкою книжки «Мій дід танцював краще за всіх». Ця книжка увійшла в п'ятірку фіналістів, в так званий короткий список Українсько-єврейської літературної премії «Зустріч». Ну і на сам кінець, пані Катерино, чи ви плануєте продовжувати будувати світ своїй Йокна Патофе? Чи ви і далі звертатиметеся до проблематики україно-єврейських стосунків, до єврейської компоненти в українській культурі, до української компоненти в єврейській культурі, будь-який спосіб продовжувати цю цікаву для нас тему? Так, так вийшло, що вже звернулася, але більше вам поки що не скажу, тому що мені здається, не найліпшим вчинком розповідати про книжки, які є в процесі написання. Тим більше я, може, не зовсім готова зараз про це говорити детально. Я перебуваю в дорозі, змагаюся тут на найнеочікуваніший бекграунд для інтерв'ю, даруйте. І та книжка, над якою я працюю зараз, теж містить цю компоненту. І якщо в книжці там «Щасливі голі люди» на початку це виникло ситуативно, це виникло з мого оточення, з історії людей, які мене оточують, а в моєму діді, який танцював краще за всіх, це вже осмислено і навмисно, то тут навіть ще більш навмисно я фокусуюся на цьому, тому що вже ще більше в цю тему заглибилася. Знову ж таки, частково завдяки співпраці з українсько-єврейською зустрічю, яка мене спіткала впродовж останніх кількох років. Добрий день. Тепер є у нас можливість поговорити з Іриною Власенко. Вона є автор книжки «Учителька німецької», видавництво «Універс». Пані Ірино, добрий день. Добрий день. Я маю таке питання до вас. Яку мету ви ставили перед собою, перед написанням вашого тексту? Мета показати, що всі люди будь-якої національності мають однакові почуття, однакове серце, дихають одним і тим самим повітрям, тобто вони дуже близькі. І загальнолюдські якісь питання нас поєднують всіх. І мені хотілося от в цій книзі зібрати іспанців, євреїв, українців, німців навіть, тобто поєднати їх однією ідеєю людяності. І чому іменно якраз ця тема? Бо вона є трошечки незвична, якщо ми дивимося на історію українсько-єврейських, скажімо, відносин. Ця книга виникла на мою презентацію, прийшла читачка Людмила Холодняк, і вона запропонувала мені написати книгу про її маму Марію Холодняк, іспанку, яка потрапила у 1936 році, потрапила в Україну. Ну і тут разом зі своєю сестрою. І тут їх врятував єврей Матвій Берельман, і далі там іде, вони жили в єврейській родині, в українсько-єврейській родині, і всі з цим пов'язані події далі були пов'язані з євреями. Тому от виникла ця книга як історія її мами, але мені хотілося узагальнити, не тільки про її маму писати, а взагалі про українсько-єврейські стосунки і таке інше. То чи можете сказати нашій аудиторії з вашої точки зору, чого ваша книжка важлива і її варто читати? Я думала над цим питанням, от коли я писала книгу, ми поїхали в Таращу, там, де було розстріляно євреїв. І знаєте, що нас здивувало? Що ніхто не знає, де знаходиться той глибокий яр, де розстрілювали євреїв. І що нас вразило ще, це коли ми зайшли там недалеко кав'ярня, магазин, ми запитали у продавчині, де тут розстрілювали людей. І вона нам сказала так, знаєте, образливо, та яких людей, євреїв чи що?
І от знаєте, нас це так вразило, так якось запало в душу, і нам дуже захотіло, мені дуже захотілося б, щоб цю книгу прочитали люди, ну і навіть оця продавчиня, щоб вона відчула, як це було в реальності, з подробицями, щоб вона поринула у той світ, і щоб їй стало, може, навіть і соромно, що вона так казала. Ну, тобто, мені здається, ці теми, вони все ще для нас актуальні, і ми маємо їх піднімати. І, тобто, чи ви бачите тоді якось, що, бо ваша книжка, вона є числиться як художня література, не документальна, чи ви відчуваєте, що, може, через таких книжок, як ваших, тобто, це є можливість, що можна і українців вчити про свою історію і ці болючі моменти в українській історії, і спеціально, якщо ми дивимося на українські-єврейські стосунки? Ну, звісно ж, взагалі, це ж не тільки книга про це, вона багато ширша тематика цієї книги. Тобто, ми маємо вивчати свою історію. В нас багато спільного в історії, і, скажімо, тема української визвольна тема, вона близька дуже темам єврейським. Ми тому навіть зараз згадуємо про єврейський голокост, а ми згадуємо про свій український голокост. Тобто, коли українців теж знищували в радянські часи. І от коли ми це все пригадуємо, поєднуємо, і це, мені здається, це дуже важливо для наших сучасників, бо ми переживаємо дуже складні часи, коли такі виклики стоять перед нами, щоб не втратити українцям самостійність свою, державність. Ну, тому я вважаю, що ця тема актуальна зараз. А чи можете сказати, які ваші письменницькі плани на майбутнє? Я пишу, звісно ж, працюю над книгою. Я пишу про Київ, про сучасність. А Київ – це одне з, там дуже багато євреїв, це одне з найбільших міст, де живуть євреї. Тобто, про що б ти не писав, ти все одно, якщо ти ще звертаєшся до історії Києва і стосунків якихось там українсько-єврейських, то ти завжди натрапиш на цю тему. От в одній з моїх, один із рукописів, над яким я працюю, називається «Глибокий рік і течуть нечутно». Там Київ початку ХХ століття, є тема справа Бейліса, єврея Менахема Бейліса, і там так доволі детально описується, там герої. Тобто я використовую ці теми, бо вони дуже тісно пов'язані з історією України, з історією Києва. Тобто тоді що можна сказати, що ви плануєте тоді інтегрувати українські, єврейські теми у ваших майбутніх творах? Ну, певною мірою, тобто, я творчість повністю цьому присвячена, але я планую, ці теми спливають, вони постійно присутні у творчості, тобто без них нікуди ми не дінемось, бо ми близькі ці народи історією і всім. Добре, дякую дуже, пані Ірино. Я хочу нагадати нашим слухачам і нашій аудиторії, що з нами є пані Ірина Власенко. Вона є автор книжки «Учителька німецької». Це видавець «Універс». І пані Ірина є один з фіналістів у премії зустрічі цього року. Дякую вам дуже. Дякую, дякую. До побачення. Приємно було. До побачення. Тепер у нас є можливість поговорити з Максимом Допешком, автором книги «Історія варта цілого яблуного саду». Це є видавництво «21».
Пане Максим, будь ласка, чи ви можете розповісти нам, яку мету ви ставили перед собою, перед написанням цього тексту? Мета була головна – показати час, час мого міста, який фактично раніше його не можна було показувати, тому що в радянський період, коли ти говориш правду, було доволі небезпечно. І тому письменники, які вже почали творити після розпаду Союзу, отримали можливість досліджувати ті питання, які раніше не було такої можливості. І тому я звернувся до такого періоду міжвоєнного, між тим, як закінчилася Перша світова війна і почалася Друга світова війна. І я протягнув усю історію через 70 років, фактично, з 35-го року, коли починається сюжет моєї книги, аж до 2014-го. Ось така історія тривалістю 80 років. Мій герой, я так зробив, що він прожив багато років і побачив багато в житті своєму, відповідно, це його особиста історія, і на тлі його історії, і це йде історія і міська мого рідного міста Чернівців, і історія його родини, а через його родину ми можемо бачити інші родини. Коли я написав цю книгу, то до мене зверталися багато інших читачів. І казали, що подібні історії, які тривали, траплялися з моїм героєм, були і в їхніх сім'ях, їхніх родинах. Тобто, це такий збірний образ з того, що відбувалося в моєму місті. Тут, як виявилося, що якщо люди говорили, що таке було в їхніх родинах, то, мабуть, я вгадав з тими подіями, з розповіддю, і вони були щирі і правдиві. Ну, знаєте, кожен автор, коли він сідає писати книжку, перед собою кладе якусь мету. І мені цікаво, з вашої точки зору, чому ваша книжка є важлива і її варто читати? Я так сподіваюся, що моя книжка важлива для різних людей по-своєму. Дехто вважає, що ця книжка про місто, вона урбаністична. Про місто Чернівці. Дехто вважає, що це книжка про українську історію, тому що в ній розказується багато подій, які відбувалися в українській історії. Дехто вважає, що книжка важлива і для єврейської історії, тому що багато героїв у мене є єврейської національності, так, євреї, які проживали в Чернівцях. Дехто бачить просто красиву любовну історію, яка відбувається між моїм головним героєм і його коханою дівчиною. Тобто, я вважаю, що сучасний роман, він не повинен бути добрий в якомусь одному напрямі, не той роман, що в ньому можна знаходити різні важливі моменти, їх поєднувати якось, і щоб кожен міг знаходити те, що йому найбільш потрібно і важливо. Тобто, звичайно, там є якийсь основний меседж в цій книжці, але дуже добре, коли читачі знаходять щось своє. Так, в принципі, має творити література, щоб автор сам знаходив пояснення багатьом речам. Тобто, якщо письменник все розжує надто детально, це не дуже добре. Так? Це не зовсім література, це вже якась буде пропаганда, буде, так, а не література. А якщо читачі можуть, прочитавши книжку, творити свої власні думки, щось своє вже додумувати, догадувати. Якщо в книжці є певна якась недосказаність, це є суть літератури. Ну, я намагався писати так. А чи є якісь моменти, скажімо, що для вас були найбільш важливі? Чи є якийсь найбільш важливий меседж у вашій книжці, якщо, ну, люди де прочитають книжку, з чим ви би хотіли, з враженням, які ви би хотіли, щоб вони мали вже при кінці читання вашої новели? Значить, як на мене, важливий був момент пошуку цієї правди, життєвої, історичної, чисто людської правди, так, про ті події, які відбувалися
міжвоєнний час, так і воєнний час після Другої світової війни. І один з меседжів в мене був також про те, що поки ми не знайдемо відповіді на ті питання, які нам поставило жахливе 20 століття, особливо перше у нас 20 століття, це була одна з найжахливіших ер в історії людства, так? І, на жаль, ми в цьому сенсі трошки цивілізовано відстаємо. Так, в принципі, в багатьох європейських літературах ці питання вже ці відповіді були знайдені вже в там 60-х роках, в 70-х. Але ми, оскільки були за завісою, не тільки залізною, не тільки політичною, а й такою цивілізаційною завісою, так? Нам доводиться ці питання шукати, ці відповіді шукати зараз. Не даремно на цю тематику дуже багато зараз книг, не тільки пошуку української історії, також от навіть це саме єврейське питання, так? Ми повинні давати звіт тим подіям, які були. Тобто нам треба дивитися чесними, холодними очима на те, що відбувалося. Тобто зрозуміло, що є дуже багато міфів, багато крайнощів. Тобто з одного боку говорять, що українці були лише там героями і тільки жертвами в цих подіях. Інші говорять про те, що українці були тільки там катами якимись і знущалися, і вбивали і так далі. Тобто а нам треба чесно знайти відповіді на те, хто був героєм, хто був катом, так, в цих подіях. І ми повинні проговорити це. Тобто, тому що поки народ не проговорить такі травматичні питання, він не зможе розвиватися далі. І я вважаю, що з того, що я досліджував, з того, що я бачу, то український народ так під час Другої світової війни і міжвоєнний період було багато речей і недобрих, але в принципі ми здебільшого пройшли цей період ну так середньому, як і всі європейці. Тобто я б не сказав, що ми були там більш жорстокіші чи і ну були за на те, що насправді ареною цих всіх битв була все ж таки здебільшого там наша територія, Польща, Білорусь, і тут найбільше якраз постраждало. Тут було найбільше місця як для героїчних вчинків, так і для якихось вчинків нелюдських. Так що ми повинні ці відповіді знайти. Чому, наприклад, Західна Німеччина так різко пішла вперед, так, зараз вона фактично економічно є лідером Європи, так, тому що вона одразу після того, як гітлерський режим впав, вона зразу почала робити ось ці зміни в суспільному мисленні. А ми робимо їх тільки зараз. Дуже важливо, що ми стаємо потрошку на ці цивілізовані рейки, стаємо цивілізованою країною, знаємо вже про такі речі права людини, як права інших народностей. В принципі, український народ завжди був толерантним, добрим. І я собі думаю, що якщо ми трішки побудемо всі європейські сім'ї народів цивілізовані, то все буде в нас гаразд. Тоді це якраз хочу тоді вас питати, чи ви плануєте у ваших наступних текстах якось інтегрувати українсько-єврейську тему? І взагалі, що є ваші письменницькі плани на майбутнє? Зараз я вже закінчив свій другий роман. Він готується до видання в нашому ж видавництві. Цей роман також доволі історичний, але він суто українська історія. Там тривалістю вже не 80 років, а 200 років. Тобто я якось так спробував більший період осмислити. Щодо планів україно-єврейської теми, ви знаєте, я навіть коли цей роман писав, я навмисне не думав про це. Тобто я просто писав те, що я знав, живучи в моєму місті,
І в мене не було якихось так планів особливо саме цю тему виділити. Просто саме повітря Чернівців, сама історія, так? Тобто я не міг інакше не писати. Тобто це я писав те, що я знав, і те, що було. І я маю, звичайно, надію написати ще один роман, ну, десь такого типу історичного про своє місто, але я хочу, щоб він був значно більшого обсягу, щоб він був більш так серйозніше осмислений. Ну, але це вже, знаєте, треба мати трошки ще більший досвід. Можливо, там десь років за 15-20 я візьмуся за такий великий роман. Ну, кожен письменник мріє написати якусь таку велику книгу під 1000 сторінок. Ось так, як я зараз там Марія Матіос написала таку книгу, зараз написала також Софія Андрукович Амадоку, так, також, до речі, на таку тему, так. Тобто кожен письменник вірить, що рано чи пізно він візьметься за таку якусь важку, велику за обсягом працю. Ну, я думаю, що якщо візьмуся таку роботу, то це буде все ж таки чернівецька тема. Відповідно, там, де Чернівці, там і будуть, звичайно, що і єврейські питання в тому числі. Прекрасно. Дякую, пане Максим. Нагадую, що ми говорили з паном Максимом Дупешком, автором книги «Історія. Варта цілого яблунового саду». Дякую. Дякую вам. Всього найкращого. Вітання американським українцям. Продовжуємо представляти авторів, книжки яких потрапили до короткого списку нагороди «Зустріч» Україно-канадської фундації «Ukrainian Jewish Encounter». Радий представити вам Маріанну К'яновську, поетку зі Львова, авторку книжки «Бабин Яр. Голосами». Маріанно, яку мету ви ставили перед собою, беручись за такий складний текст? Я думаю, що це той випадок, коли я можу відверто і не кривлячи душею сказати, що це не я вибрала книжку, а книжка вибрала мене. Бо я вже багато разів про це згадувала. Ця книжка почалася з двох подій, які для мене мали величезне значення. А властиво з трьох, бо цієї книжки би не було без Майдану 2014 року, який всіх нас дуже сильно змінив. Цієї книжки не було би, напевно, якби не помер мій тато. І якби не було вторгнення Росії на територію Донецької і Луганської областей, якби не було анексії Криму, якби не було моїх поїздок з волонтерами харківськими, зокрема, туди в сіру зону і в зону бойових дій. І, власне, ці всі досвіди, напевно, склалися в цю книжку, а вірші ці почали писатися насправді випадково, і осмислила я факт, що я можу написати таку книжку тоді, коли я перший раз публічно читала ці тексти в Бабиному Яру. Я, власне, тоді прочитала кілька перших текстів цієї книжки. Мене запросила Таня Терен до участі в читаннях, власне, в пам'ять жертв. Це було в серпні 16-го року. І я тоді вперше зрозуміла, що це може бути книжка. От приблизно так. Дякую. Тема україно-єврейських стосунків – нечастий випадок в українській літературі, поки що, на жаль. Чому, ви вважаєте, варто звертатися до такої проблематики? Чому варто читати книжки на такі теми? Ну, тому що ми всі діти одної землі. Ми всі діти одної матері. Ми всі маємо не просто одну батьківщину, а в багатьох місцях перетинається культурний код. І, наприклад, 20 Софії Київський був перформанс Олега Ліпцина за текстами з книжки «Бабин Яр. Голосами». Перформанс називався «Яр». І я вже на території Софії, бо мені раніше це не спадало на думку, я раптом зрозуміла, що Оранта з її отак от піднятими руками,
і жест Мойсей, який молиться за перемогу євреїв, і доки йому, доки він так тримає піднятими руки, доти євреї перемагають. Ну, тобто, навіть на рівні цього жесту одного в нас збігаються певні коди. В мене, власне, тоді було відчуття такої містерії молитви за дітей міста, за дітей Києва, власне, євреїв, які загинули в Бабиному Яру. Тобто для мене немає останні, напевно, 10 років, для мене немає оцього вододілу. Тобто я розумію, що євреї – це інші, але це євреї – це ми в тому такому, якби, більшому значенні. І в мене там, коли в одному з віршів є, що я Рахиля, це і я Рахиля. Ну, і прошу не вважати це там метафорою чи фігурою мови, бо люди, які читали ці тексти, розуміють, що там нема прикидання ніякого. Дякую, Маріанно. Я нагадую, ми представляємо нашим шановним слухачам поетку Маріанну Кияновську зі Львова, авторку книжки «Бабин Яр. Голосами», яка увійшла до короткого списку претендентів на нагороду «Зустріч Україно-Канадської фундації Ukrainian Jewish Encounter». І врешті, Маріанно, чи були б ви ласкаві розповісти нам, чи плануєте ви інтегрувати україно-єврейські теми у свої наступні тексти? Що, на вашу думку, важливо, щоб українські письменники сказали про це українським читачам? Ну, для мене єврейська тема – це є складова патріотизму, складова способу говорити про українську політичну націю. Це є елемент українського державотворення. І я буквально днями відіслала передмову до книги Бориса Херсонського, якого я до того ще й перекладала. І я там це прямо проговорюю, що коли ми говоримо про євреїв, коли українці говорять про євреїв, це є спосіб патріотизму і спосіб українського державотворення. Тому що не можна... Є ситуації, де потрібно розуміти інакшість, але це якраз та ситуація, де ми повинні впевнено говорити слово «ми», тому що нема «ми» і «вони». Я вже не кажу про те, що в половини людей, ну, люди якось одружуються, мають дітей. Тобто немає чистого етносу ніколи. Тобто в усіх є кров, ну, там, чи в багатьох є кров євреїв, кров ромів, кров поляків, кров німців, кров угорців і так далі, і так далі. І тут, але в даному випадку це навіть не в тому річ. Оце я пишу те, що я пишу, як патріот України, як людина, яка усвідомлює ми в майбутньому, коли світ буде великий, світ буде весь дуже близький. І якщо ми хочемо мати близький для себе світ на іншому континенті, то ми мусимо мати близький для себе світ в сусідньому будинку, на сусідній вулиці, в близькій до нас культурі. Українці і євреї упродовж багатьох століть перебували в своєрідному культурному симбіозі. Ми можемо легко переконатися в цьому, читаючи українських письменників, літераторів. Ви вже згадали про співпрацю з Борисом Херсонським. Чи співпрацюєте ви з видавцями за кордоном? Чи існують плани перекладу ваших текстів іноземними мовами? Йдеться про «Бабин Яр голосами»? Чи? Так, звичайно. Оксана Максимчук і Макс Росушинський вже переклали англійською дуже багато текстів. Поліна Берскова, Марія Галіна переклали російською тексти цієї книги. Я знаю, що є перекладачі в Польщі, готові перекладати ці тексти. Для них проблемою є рима. І ну, ми просто не дійшли з ними консенсусу щодо того, чи можна ці тексти перекладати вільним віршем.
бо я бачу просто з матерії мови по-українськи, що якщо ці вірші записати без рим, вони стають прозою. Я не знаю, як це сформулювати інакше. І вони просто, ну, тобто там на ритмі насправді дуже багато чого тримається. В мене є точна інформація, що ці вірші перекладаються на іврит. Ну і поки що все. Дякую вам дуже за цю чудову книжку, за цей величезний і дуже цікавий внесок в сучасний український культурний і націотворчий процес. І бажаю вам успіху і майбутніх багатьох нагород, перекладів, мандрів і визнання у читачів. Дякую вам. Але можна я ще додам? Вибачте, будь ласка. Так, прошу. Справа в тому, що ви говорите про переклади, але я хотіла би ще сказати, що виявилося, що цей текст, ці голоси, що вони дуже добре надаються до театру. І, власне, в мене вже є з кількох країн пропозиції від театрів. І, власне, вся проблема в тому, що ці тексти не перекладені. Тобто ці тексти готові би ставити, але просто ще немає перекладу національними мовами. Дякую, Маріано. Всього доброго. Дякую дуже. І врешті я радий представити вам ще одного автора, книжка якого стала учасницею короткого списку премії UGE «Зустріч». Це Василь Махно з романом «Вічний календар». Отож, пане Василю, яку мету ви ставили перед собою, пишучи цей роман? Чи ви свідомо вводили в нього елементи україно-єврейської взаємодії, контактів? Чи так вийшло, як це буває іноді в літераторів, розвиток теми, сюжету надихнув і звернув вас на цей шлях? Дякую за запитання. Значить, будь-який твір, який пишеться, я так думаю, всі речі робляться свідомо. Нічого не свідомо не робиться. А оскільки це мій задум був показати життя невеликого простору, який я назвав митниця, там в цьому трикутнику Язлівці, Чортків і Бучач, то звичайно, що я звідти походжу по лінії матері, мені ці всі речі дуже, так би мовити, знайомі, близькі, і ці пагорби, і ці долини, і так далі, і так далі. Тому-то одразу настанова була показати весь цей спектр етнічний, який протягом романного часу, тобто від 1666 року до, скажімо, наших днів, тобто показати весь спектр, і безумовно, що без українсько-єврейських стосунків там абсолютно не обійтися. Але я хочу сказати ще одна річ, що для мене це не перша, так би мовити, занурення, не перше занурення в цю тему. А в мене було до того оповідання, яке називається «New Rochelle». Воно не опубліковане українською, ні, здається, було опубліковане на сайті «Збруч», але тепер вийде в німецькій книжці оповідань, це буде, бо вона ще в мої книжки не входила. Друга річ – це мої есеї, які були присвячені містам, особливо Чорткову, тобто з книжки «Котилася торба». Тобто ця тема супроводжує мене уже давно, тому що ще раз повторюся, тому що я походжу з тих країв, де оця строкатість етнічна протягом всього історичного періоду була дуже зрима. Це зрозуміло. Таке, може, трохи дивне запитання. Чому вашу книжку варто прочитати широкому українському читачеві? Що важливого, на вашу думку, він із неї дізнається? Це така, знаєте, самореклама. Значить, читайте мою книжку, тому що це те-те-те. Я думаю, що варто її читати, тому що
там все-таки великий шмат історичного часу, але він не є лінійний, так як декому здається, він абсолютно обривається, речі повторюються, тобто там доволі складна архітектоніка закладена, значить, сюжету і сама конструкція роману, вона начебто поділена на три частини, але всі ці речі, вони комунікують. Тобто мені хотілося зробити так, як в поезії, що ці імена, події, вони римовані, так? Тобто римування відбувається на внутрішньому цьому, там, значить, і в цих іменах подібних, і інших речах, і так далі, і так далі. Тобто це для уважного читача, який розуміє смисл і, я би сказав, можливо, красу, значить, художнього твору, його всю, так би мовити, увесь спектр цього всього. Чому варто читати? Ну, тому що це... значить, роман про багато речей. Я намагався зробити його поліфонічним, щоб він не був тільки прив'язаний. І я зрозумів одну річ, що коли ти пишеш про навіть невеличку частинку цієї землі, звідки там ти походиш, і твої предки і так далі, все одно все це пов'язано з універсальними подіями. І здавалося б, що ну що ж там відбувається в цій митниці, але чомусь щось відбувається в Стамбулі, потім відбувається в Єрусалимі, в Нью-Йорку і в інших речах. Тому що це якби сучасною мовою сказати, як 3D, так? Така 3D, така, значить, конструкція. Тобто ти дивишся дуже об'ємно ці всі речі. Ну, а з іншого боку, я думаю, що, мабуть, цей твір, він абсолютно не історичний, як багато хто хоче це вважати. Історія там тільки тло, і я мав на меті писати ніякий історичний твір, писати справді таку сагу, епопею, в якій би зійшлося дуже багато речей. І показати, що цей клаптик української землі пов'язаний з багатьма подіями, з багатьма родинами, з багатьма етносами, які жили протягом якихось часів на цьому просторі, як вони жили, які відбувалися речі, що ці речі не завжди були такі любвеобільні, так, і що всі були з розпростертими обіймами і браталися і так далі. Були складні речі, про це теж треба говорити. І те саме було між українцями і євреями, українцями і поляками, і навпаки, і вірменами, і так далі, і так далі. Тобто складність цього всього, я колись в одному інтерв'ю сказав, що мені хотілося показати в цьому романі бруд життя. Все так, як відбувається насправді. І тому-то я думаю, що варто його читати. Нещодавно, ну буквально упродовж дуже короткого часу, з'явилося кілька таких великих романів-епопей, присвячених цьому регіонові, Галичині, Поділлю, Буковині, складному переплетенню доль, єресям, які там поширювалися, і їх наслідкам для приватного і суспільного життя. Зрозуміло, що це Якобові книги Токарчук, і Букова земля Марії Матіос, і Амадока Софії Андрухович. Романи пишуться довго. Ви, очевидно, задумали і свій роман теж не рік і не два тому. Чи не зрадите ви, що послужило тригером для того, щоб взятися за таку епопею? Я вам скажу, що я завжди хотів написати про той простір. Я намагався це робити колись в своїх есеях, віршах і так далі. Тому що так склалося, що народившись в Чорткові, я все-таки виховувався з дідом і бабою в селі Базара, це 3 кілометри чи 4 від того Язлівця. І для мене дуже було важливо передати ту атмосферу, ну і взагалі все це, що я бачив, що запало мені в дитинстві і так далі, і так далі. І тепер, коли є життєвий, літературний досвід і так далі, ти можеш це якось ословити. І оце це ословлення,
завжди мене супроводжувало, що я хочу про це написати. Який це мав бути роман, я не знав ще тоді. Я з різних точок підходив до цього. Писав його 4 роки. Я побував в усіх місцях, де відбуваються події. Я був в Стамбулі 2 рази, я був в Єрусалимі, я відвідував Язлівець, мені хотілося поновити в пам'яті всі ці речі. Ну, Нью-Йорк, зрозуміло, що я тут мешкаю, так що з цим було простіше. Тобто, і доводилося багато читати і історичної літератури, і дисертації. Я навіть замовляв дещо з Центральноєвропейського університету в Будапешті. Наприклад, мені треба було написати, як відбувався похід цього османського війська в Європу. Ну, як це відбувалося? Ну, яка була послідовність? Що там було? І так далі. Ну, звичайно, що я не хотів писати це так, якби, як історичний роман, але все одно виглядати треба, ну, більш-менш, так би мовити. І багато було речей. Тобто це була велика підготовка і велика праця. Вона була трохи з такими перервами. Деколи мені здавалося, що я вже не хочу його писати, він вже мене втомив і так далі. Ну, це такі нюанси суто письменницькі. Я думаю, що кожен, хто працює зі словом, переживає всі ці нюанси. Тому-то так, поштовхом було те, що я хотів ословити цей простір. Цей простір, який я називаю, тобто ця Митниця, Язлівець, Буча, Чортків і так далі. І якщо для декого це є просто простір, з яким він познайомився, чи як щось так далі, а я там виріс. І для мене це питання вже ґрунту і повітря. Дякую вам сердечно, пане Василю, за книжку, за цей чудовий твір. Сподіваюся, ви не будете покладати рук і не заспокоїтеся, поки не омовите весь цей світ цілковито до останнього слова. Щиро бажаю вам успіху, перекладів, перемог і майбутніх публікацій. Дякую вам сердечно за те, що зголосилися до участі в нашому конкурсі. Доброго дня. Ви щойно послухали 5 номінантів на українсько-єврейську літературну премію «Зустріч». А зараз ми маємо змогу коротко поговорити з членами журі, які вчора оголосили свій вердикт. З цієї п'ятірки короткого списку був обраний епохальний за часом і за всесвітністю географічного охоплення роман Василя Махна «Вічний календар». В розмові братимуть участь члени журі, літературознавчиня, критикиня Ганна Улюра, голова журі, президент українського ПЕНу Андрій Курков і канадський учений, літературознавець, доктор Мирослав Шкандрій. Модератором буду я, Андрій Павлишин. Також в нашій розмові візьме участь директорка комунікацій канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч» Наталка Федущак. Я був головою малого журі. Нашим завданням було провести первинний добір цих текстів, які би технічно відповідали і полегшити завдяки цьому роботу так званому великому журі, яке мало вже визначити цей короткий список і переможця. У нас, я просто коротко нагадаю, надійшло 27 текстів, це були і вірші, і сценарії, і повісті, і оповідання, і романи з 17 видавництв. Ми відібрали так званий довгий список, 12 книжок, які відповідали умовам нашого конкурсу. Це були, по-перше, книжки, це була обов'язкова вимога. Виняток був для публікації одного кіносценарію в журналі. Ну, але ми розуміємо, що кіносценарії і п'єси – це особливий жанр. Проте, звичайно ж, ми хочемо, щоб передусім ми оцінювали
у сфері опису україно-єврейських стосунків у красному письменстві, а наступного року у документалістиці. Книжки доступні на ринку, надруковані в звичайній традиційній формі, написані або видані в перекладі українською мовою, ну і які, власне, створені на достатньому художньому рівні. Тих книжок ми обрали 12, переказали PDF-и просто в зв'язку з тим, що почалася вже пандемія і у нас не було безпосереднього поштового зв'язку з членами великого журі їм. І тут почалася їхня скрупульозна складна робота. І я апелюю до них. Шановні колеги, якими критеріями ви користувалися при визначенні переможця? Чи спершу короткого списку? Що було найцікавішого, найважливішого? Навіщо такі премії потрібні? Прошу висловлюватися. Першою прошу до слова пані Ганну. Дякую дуже. Премії, звісно, що потрібні. В принципі, всі преміальний процес структурує і ринок видавничий, впливає і літературний процес, і взагалі дозволяє будувати якісь ціннісні орієнтири читачу. У нас видається багато книжок, насправді багато, сказала я оптимістично 2020 року. І загубитися в цьому потоці дуже легко, тому премії скеровують. Ця премія специфічна, безумовно, вона має чіткий політичний контекст, тому критерієм було, очевидно, політичний контекст, політичний в сенсі публічного послання. Тобто, чи відповідає вона цінностям премії, це було основне питання до книжки. Ми говоримо зараз про інклюзивність і багато, а одночасно з цим говоримо про автентичність. Ми говоримо про пошану, повагу і збереження оригінального способу життя національних меншин, а в той же спосіб говоримо про необхідність асиміляції, і це дуже складно ці повідомлення в одній голові скоординувати і синтезувати. Тому я для себе, наприклад, для своєї голови визначила, що, по-перше, я хочу бачити в короткому списку книжки, які працюють зі стереотипом, але не ретранслюють стереотип, а рефлексують стереотип, що, очевидно, значно складніше. І друге – історія. Я шукала і знайшла для себе персонально, я рада, що колеги теж побачили те, що побачила я в цій книжці, історії. У нас нема кращого способу порозумітися один з одним, почути і зрозуміти один одного, як тільки почути чужі історії, які нам розказують, і навзаєм розказати свою, і бути в цьому максимально щирими. Ми насправді ж не знаємо, як інакше розуміти світ і людину, тільки дізнавшись цієї історії. Тому для мене не дивно, наприклад, що перемогла проза, і знову ж таки було обговорення, і складне не дадуть збрехати, що книжки всі приблизно рівні, так чи інакше, і розрізнялися невеликими нюансами. Тому в випадку Василя Махна це якраз глобальність розказаної історії. Напевно, так. Дякую, пані Ганно. Наступним я керую той сам комплекс запитань до пана професора Шкандрія. Що було для вас найважливішим у визначенні, яким критерієм користувалися ви і що цікавого ви зауважили, аналізуючи ці тексти, запропоновані для премії? Ну, всі твори були дуже цікаві, було дуже приємно їх читати. Може, найцікавіше для мене була сама тема українсько-єврейські відносини, багатокультурність. Ми живемо в країні, в Канаді, яка себе визначає як багатокультурна. Це тема світова тепер. І мені дуже сподобалося, що було то, всі книжки намагалися переплітати цю українську ідентичність. А тим не тільки переплітати її з іншими етнічними чи народними оповідами, але вона також намагалася змінити погляд на українство. І це, я думаю, для мене особисто важливо. Я про це трохи писав у минулому. Тому що поняття українства міняється. Ми відходимо від народного, національного до нового бачення цього українства. Це було дуже приємно. Взагалі твори надзвичайно цікаві. І як Ганна казала, було важко між ними вибрати
основно, ну, найкраще, те, що нам здавалося найкращим. Але кожен твір підкреслював щось інакше. Мені було цікаво бачити, як намагалися, кожен автор намагався вибрати форму, яка найкраще відповідає темі. І я мушу сказати, що твір Василя Махна дуже імпонував тим, що він, ну, якась така мудрість, спокійне розвивання історії, таке розважлива оцінка людей, подій. Це все було дуже, дуже, ну, на майстерньому рівні, мені здавалося, зроблено. І як Анна підкреслила, обізнаність історією, це було дуже імпонує. Але я мушу сказати, що всі твори були гарні, таке, із естетичного боку, і тематика була дуже цікава. Дякую, пане професоре. Звичайно ж, вибір тут був з одного боку не надто великий. Якби були сотні книжок, от тоді, звичайно, б це було проблемою. Важко оцінювати літературний процес в країні, де публікуються тисячі текстів. З іншого боку, ми мали справу, бо я кажу бо я теж був членом малого журі, який давав вступну оцінку. Ми мали справу з різними за жанром текстами, але написаними майстерно, цікаво, і, власне, я мав найбільшу надію на колегу нашого президента українського ПЕНу Андрія Куркова, який досвідчений член різноманітних міжнародних греміїв і сам неодноразово отримав премії і має великий досвід. Андрію, як тобі вдалося скористатися цим досвідом, якими критеріями користувався ти, і що цікавого ти запозичив, який досвід з свого головування в цьому журі? Добрий день. Ну, перш за все, я дякую всім своїм колегам, тому що ми працювали дуже ефективно, дуже конкретно і дуже толерантно один до одного, і також до книжок, які були в короткому списку. Я не можу сказати, що ми були дуже толерантні до довгого списку, тут було з чого вибирати і за що боротися. Що мені було дуже цікаво, що всі книжки короткого списку дуже різні, мають різну енергетику, різну музику, і порівнювати їх важко. Для мене, в принципі, мабуть, головним критерієм було те, що я думав, що реальність наша набагато сильніша і багатша, ніж ми думаємо. І історія України багатша, ніж більшість наших співгромадян вважає. І я шукав в книжках не тільки вправного стилю і майстерності літературної, але оцього збагачення через історію, щоб мені або дали емоції, яких я ще не переживав, або історію, або погляд автора такий, який я ще ніколи не бачив. І в цьому сенсі, я знову повертаюся, що можна завжди літературу порівнювати з музикою. Є музика, яку ти слухаєш з великим задоволенням, а є музика, яка заходить в тебе, яка і залишається, і тебе якби витягує в себе. Тобто таке взаємопроникновіння відбувається. І ось так у мене сталося з романом Василя Махна. Хоча я мушу сказати, що є одна інша книжка, яку я перечитав двічі. Тому що коли перший раз прочитав, то після обговорення я подумав, я, мабуть, щось пропустив. І я перечитав її більш уважно і таки знайшов, що я щось пропустив. Але ця книжка не стала лауреатом. Це не означає, що вона не буде лауреатом іншої премії. Ну і в будь-якому разі цей досвід був дуже специфічним, очевидно, я не знаю, все говорили про, про те, що в кожному з нас сидить багато національностей. Мар'яна Кияновська казала щойно в інтерв'ю. І ось в мені проснувся поляк, бо у мене десь там є далекі кревні польсти. Ну і я хочу сказати, що трошки збився, але
ось музика Василя Махна, вона мене затягнула і якби і залишила в тому світі, який він створив. Тобто його світ літературний, його світ наративний, він виявився найбагатшим. І він мене зацікавив теж багатьма маленькими історіями, які є в його тексті, і які можна розвивати, і можна додумувати, і дофантазовувати. Я згадав, чому я збився і про що я хотів сказати, що цей досвід був специфічним і особливим, тому що, звичайно, ми журили твори в онлайні через вірус, який не читає і якому однаково, чим ми займаємося. Але мені дуже приємно, що ми все одно займаємося тим, чим ми хочемо займатися. Ми штовхаємо українську літературу. Ну, може, ми думаємо, що штовхаємо, але в будь-якому разі ми показуємо різні напрямки, і цією премією один конкретний напрямок потенційного розвитку сюжетів, ідей і наративних картин. Дякую. У нас залишилось зовсім небагато часу, тому я попрошу відповідати на уже конкретні питання, так в межах хвилини-двох. Моє перше запитання до пані Ганни. Отож, ви зауважили, що такого роду премії дозволяють зорієнтуватися в потоці, вичленити найцікавіші тексти, присвячені певним темам. Чи існують якісь літературні сайти, які дозволяють це зробити? Сайти, які би найбільше уваги, чи журнали, чи видання, ну, критичні середовища, літературно-критичні середовища, які дозволяли би зацікавленому читачеві знайти інформацію, коли він цікавиться, власне, тим аспектом хорошою літературою про україно-єврейські стосунки. Дякую. Насправді, я не можу сказати, що в нас є якийсь ресурс, який окремо опрацьовує книжки з певної тематики, зокрема, там, з порозуміння чи мультикультурності в Україні. Да? І тим більше про єврейську проблематику, окремо сайтів я, напевно, літературних в Україні не знаю. Але, знову ж таки, зараз я просто падаю на дно, бо в нас 2020 рік. І я можу назвати просто всі сайти, які зараз продовжують з останніх сил писати ще про літературу. І ясно, що Чичитомо, це Літакцент, де з'являються матеріали, це час від часу з'являється літературний матеріал на коридорі, коридор сайт. Є сайт Вому, якийсь більш популярний, є Віліч, який підтримує інформаційно новинки, є Вондерзін, який висвітлює той чи інший аспект прози. Є, напевно, що деякі менші сайти, які мають культурні сторінки, де висвітлюється література, ну, але зараз в нас реально з цим проблема, і вона буде погіршуватися. Я скажу, що всі книжки, які розглядали в довгому списку, навіть не в короткому, довгому, мали в Україні по 2-3 рецензії. Я думаю, що це наш стан непоганий, контакт з читачем ми підтримуємо. Дякую і закликаю наших слухачів і слухачок, які зараз стежать в Ютубі чи на інших системах за нашою розмовою, невтомно клікати, підтримувати ці видання, які доносять нам інформацію про цікаві новинки літературного процесу. Тепер моє запитання до пана професора Шкандрія. Ви ознайомилися з цілою низкою текстів цієї проблематики. Чи вони можуть зацікавити англомовного читача, звісно, в англійському перекладі, чи мають такого роду тексти перспективу в великому літературному світі? Дякую. Маю, звичайно, і це треба робити, треба перекладати їх. Я дуже задоволений почути, що книжка Махна Василя перекладається. Це дуже-дуже важливо, особливо в англомовному світі, де, якщо про Україну мало знають, про українсько-єврейські відносини ще менше знають. І є дуже багато стереотипів, упереджень. Просто ця тематика мусить вийти на цей ширший світ. І те, що ви робите, ці премії, надавання премії, обговорення книжок, це треба також робити в англомовному світі. Я би радив нав'язувати контакт з найкращими видавництвами на Заході і цю пропаганду української літератури робити якнайінтенсивніше, бо це дуже багато значить.
Ми говорили з учасниками короткого списку поза цими інтерв'ю про можливості перекладу. Найскладніше перекладати, звичайно, вірші, але із прозою бувають проблеми, потрібні, власне, добрі фахівці, добрі стосунки. І останнє моє тому запитання до колеги Андрія Куркова. Чи пен-клуб може якось посприяти цим процесам інтернаціоналізації української літератури, присвяченої, зокрема, україно-єврейським стосункам? Ну, я думаю, що ми можемо, і не тільки пен-клуб, але є вже програма Українського інституту книги по підтримці перекладів. Тобто, в принципі, те, що через короткий список практично пропонує премія «Зустріч», це вже рекомендація для і для Українського інституту книги, і для іноземних видавців, щоб пильніше подивитися на ці книжки і, можливо, обрати їх. Пен-клуб, звичайно, має контакти з колегами з різних країн. Серед цих країн є і видавці, серед цих колег є і видавці, і критики, і перекладачі. І в принципі, системного проєкту у нас поки що такого немає, але ми проводили проєкти, які підштовхували, допомагали видавати конкретні книжки українських письменників за кордоном. На сьогодні це була книжка Олега Сенцова, і зараз є проєкт підтримки перекладу книжки Станіслава Асєєва німецькою і іншими мовами. Нас трошки якби більше правозахисний бік. Але, я думаю, через ті самі зв'язки ми можемо рекомендувати і деякі книжки, які попадають в короткий список чи стають лауреатами премії. Дякую. На жаль, нам уже треба завершувати. І я прощаюся з учасниками дискусії, прощаюся з нашими глядачами. І на завершення прошу сказати кілька слів людину, без якої ця премія не з'явилася, яка була постійним і енергійним нашим опікуном, директорці комунікацій канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч» Наталію Федощак. Прошу, Наталю. О, добрий день. Ну, я перше хотіла подякувати всім, що були зв'язані з першим уроком цієї премії. Хочу їм подякувати, бо це була дуже нелегка, дуже непроста праця. Наш приз він є, можна сказати, особливий, але я маю також надію, що він буде спонукувати, щоб автори, видавці в Україні, щоб вони думали про цей ширший світ, і щоб так підтримування ваших слів, що треба, щоб ця українська мовна література, щоб вона справді знайшла свій вхід до англомовного світу, до другого світу, других мов, бо просто дивлячись на ці книжки, Україна має дуже-дуже глибоку літературну спадщину і величезний потенціал. І я є рада, що ми можемо допомогти трошечки в цій дорозі. Дякую. Дякую всім. До побачення. Добре, до побачення.